Доброго дня, шановні українці! Добро дня, шановні виглядачі! З вами український історик та журналіст Єрошовець Петро Олексійович Порошенко. Наш сивочолий гетьман без булави. Дуже хоче знову взяти булаву в руки. А для цього йому треба осінню організувати Майдан в Україні, а на Майдан піде хто. Правильно, ну не піду ж я на Майдан. Чому я повинен йти на Майдан? Я був у 2014 році, коли розстрілювали Майдан. Так? В ті дні, 18, 19, 20 лютого, я чув, як мені кричали з трибуни, хлопці, протримайтесь, протримайтесь 2-3 дні. Україна зміниться. Протримався я, і хлопці протримались. І Україна змінилася. Нас, майданівців, завели в котли в, в Іловайській, в Дебальцевий, завели по змові з Росією, а тих, кого не вбили в котлах, шмальнули у спину на фронті невідомі, начебто. А тих, кого не шмальнули на фронті у спину, тіпа свої, і не загинули в котлах, взяли і посадили при Порошенко в тюрми. Скільки при Порошенко в тюрмах було добровольців? Більше 50 тисяч. Так, в Чернівці ж приїжджає Петро Олексійович Порошенко. 10 серпня і буде виступати перед молоддю. Він не буде розказувати про Майдан, про те, як добровольців заводили в котли по змові з росіянами, як добровольців сажали в тюрми, шмаляли в спину на фронті. Він не буде розказувати, для чого. Ті добровольці вже в могилах всі. На 99%. Він буде розказувати. Молоді про любов до Батьківщини, що потрібно змінювати майбутнє, потрібно вийти на Майдан осінню і привезти Порошенка знову до влади, поставити його президентом. І ще потрібно він скаже, воювати за Україну, хоча його діти не воюють за Україну, а сидять в Лондоні. Ви скажете, кого ж з молоді приведуть? На зустріч з Порошенком в Чернівцях є там такий Павлюк. Да? Є там такий Павлюк, заступник облради, да? він же голова фракції Європейської Солідарності. Він відбере слухняних студентів Чернівецького університету і слухняну молодь, яка не буде задавати питань незручних Петро Олексійовичу Порошенко. Але фішка в чому, що та молодь, яка буде на зустрічі з Порошенком, слухняна, на Майдан то осінню не піде. Вони ж не дурні, голови підставляти теж не будуть. Краще посидять в Чернівцях на Кобилянській в кафе та поп'ють кави на Шарка, так? Проблема у Петра Олексійовича. Хоче стати гетьманом, хоче організувати Майдан. Хто піде на Майдан? Хто повіри сивочолому пеці Порошенку? Питання часу. З вами Ірошвець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі!